Незаконне будівництво у центрі міста. Родичі Миколи Короля, якого звинувачують у загибелі молодої пари, зводять новий торговий центр. Товариство з обмеженою відповідальністю «Акваплаз», яке зазначено генеральним підрядником, не має жодного відношення до проведення реконструкції даного об'єкту. Будинок пенсіонерки згорів вщент. Пожежні запізнились на виклик через перериту дорогу. Ще вчора це була кухня, на якій фактично сліпа пенсіонерка Тамара Миколаївна могла приготувати собі вечерю. 52 роки у місті відсвяткували річницю частини 3011 Нацгвардії України. На сьогодні особова військова частина 3011 є найкращою Національною гвардією України. Подробиці новин далі. Ми вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дочак. Будівельні махінації Короля. Новий торговий комплекс у центрі міста зводять незаконно. Принаймні, так вважають слідчі. Йдеться про будівлю за адресою Металургів 38А, яка належить матері звісного Миколи Короля, який збив на смерть молоду пару під Кривим Рогом. До того ж, питання щодо майбутнього торгового комплексу виникають не тільки у правоохоронців, а й у мешканців по сусідству. Чому і чи дійсно Король знову порушує закон, розслідували наші кореспонденти. 95-й квартал, центр міста, нове будівництво. Буцімто торговий комплекс. Робочі працюють, а люди бідкаються. У них зникло кабельне телебачення та інтернет. В усьому звинувачують будівельників. Мовляв, їм мережі заважали і вони їх обрізали. Вийшли зі сусідів, і я вийшла. Виходили от сюди, дивимося, кабеля лежать от так. Зараз лежать так, вони лежали. Вийшло так, що... Стройка, застройщик, тут Король, ІВ, ні одного телефона нету, нічого. І в стройці помішали кабеля на криші, вони просто взяли і перерізали їх. На паркані табличка, тут вся інформація, а головне – замовник проєкту – Король Катерина Олександрівна. За повідомленням джерел першого міського, вона – матір сумнозвісного чоловіка на прізвисько Король. Саме того, якого звинувачують у загибелі молодої пари під Кривим Рогом. Тоді джип, за кермом якого був Микола Король, збив насмерть парубка та дівчину на мотоциклі. А ще на табличці майорить фірма «Аквапласт» у якості генерального підрядника. Проте представники компанії говорять, не мають жодного стосунку до нового будівництва. І взагалі підприємці так бояться помсти Короля, що навіть не називають своїх імен та прізвищ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Акваплаз», яке зазначено генеральним підрядником, не має жодного відношення до проведення реконструкції даного об'єкту. ТОВ «Акваплаз» не було укладено жодних договорів, за якими вони є генеральним підрядником. Так само, як і ТОВ «Акваплаз» не приступало до виконання будь-яких будівельних робіт за цією адресою. Новим будівництвом у центрі міста зацікавилися і правоохоронці. Відкрито навіть кримінальне провадження. Слідчі вважають, що пані Король взагалі не мала документів на проведення будівельних робіт. І саме будівництво незаконне. Слідчими металургійного відділення поліції розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 197 з позначкою 1, а саме це самовільне будівництво або заняття земельної ділянки. Максимальна санкція даної статті передбачає покарання на строк до 3 років. Після приїзду журналістів кабелі телебачення та інтернету полагодили. Проте це зробили фірми, що надають послуги мешканцям будинків, а не сімейство Король. Юристи говорять, якщо така ситуація знову повториться, то треба викликати поліцію та скаржитися у мерію. Це якщо будівельник, чи власник, чи замовник порушує або пошкоджує чиюсь приватну власність, тобто належним чином на законних підставах встановлені комунікації, засоби зв'язку, незалежно від того, це інтернет, телефон, будь-які інші мережі, особа, що спричинила відповідні збитки, має їх компенсувати. Нагадаю, зараз Микола Король – частий гість судових засідань. Минулого року він був за кермом елітного джипа, який збив насмерть пару на мотоциклі. Спочатку родичі померлих, парубка та дівчини погрожували довести справу до кінця, аби винний був покараний. Проте згодом відмовилися від своїх претензій. Олена Кияшко, Олег Нікітін, Микола Нечепуренко, перший міський.
Пожежа на Озерній. Будинок пенсіонерки згорів вщент. Жінку врятували сусіди. Вони вивели її з помешкання. Майно, одяг та всі документи. 74-річна бабуся залишилася ні з чим. Та ще й у зруйнованій оселі. Сусіди говорять, якби пожежні приїхали швидше, майно вдалося б врятувати. Проте машина не змогла проїхати вчасно, адже дорогу самовільно перерили. Хто і навіщо, з'ясував Артем Нолан. Ще учора це була кухня, на якій фактично сліпа пенсіонерка Тамара Миколаївна могла приготувати собі вечерю. Але тепер тут не те, що вечерю не приготуєш, але й жити у цьому будинку неможливо. Тамара Миколаївна – інвалід першої групи. З речей у неї залишилося тільки те, у що вона була одягнута вдома. Вижила завдяки небайдужим сусідам, які побачили пожежу, зателефонували рятувальникам та гасили вогонь зі шлангу. Прийшов сусід Ігор, прибіжав. Я навіть не знала, що пожар. Він мене вивів з квартири. Жінка розповіла, тільки почала потрохи робити ремонт. А це на пенсію 1600 гривень не так-то й легко. Зараз вона зовсім не знає, що робити і куди звертатись. Произошло возгорання у сусідки. Визвав швидко пожарних і забіжав, вивів сусідку на вулицю. Пожарних, звісно, дуже довго не було. Дом практично повністю згорів, і вони не встигли це вовремя потушити, тому що очень довго не могли доїхати, около 20 хвилин искали дорогу. Ігор говорить, збитки були б не такими великими, якби вогонь змогли загасити одразу. Проте машина пожежних не змогла проїхати прямою короткою дорогою, адже її самовільно перерили. За словами чоловіка, це зробив голова гаражного кооперативу «Батьківщина», аби не їздили машини. Рятувальники втратили майже півгодини, аби просто дістатися до будинку жінки. Коли 17:10 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Озерній. Моя адреса була направлена по одному відділенню 14 та 26 державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Час слідування до місця події збільшився в результаті того, що один з проїздів був перекопаний. Ігор каже, інші мешканці Озерної теж не задоволені тим, що дорогу перерили. Справу так не залишать. Скаржитимуться у різні служби. Артем Нолан, Микола Нечепуренко, Перший міський. Кривдники азербайджанців відправились у СІЗО. На час слідства вони залишаться за ґратами. Таке справедливе рішення ухвалив суддя Іван Беканов. Служитель Феміди оцінив небезпеку для членів азербайджанської спільноти, на яку неодноразово вчиняли напади. Напередодні 24 вересня працівники Криворізького відділу поліції провели у підозрюваних обшуки. Вилучили гранату, ручний протитанковий гранатомет і набої. Одного із затриманих підозрюють за статтею 263-ю – незаконне поводження зі зброєю. Він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом та носитиме електронний браслет. Двох інших фігурантів підозрюють у незаконному поводженні зі зброєю та розбої. Вони перебуватимуть у СІЗО. Нагадаю, будинки азербайджанців неодноразово закидали горючою рідиною та навіть спалили кафе, власник якого – представник цієї національності. Аварія на Фабричній. Легковик зіткнувся з вантажівкою. Від удару фура перекинулася, в ній бочки опинилися на дорозі. Це трапилось ввечері 28 вересня у районі Індустріального. Фура рухалася з боку кільця КЦРЗ по Фабричній. Назустріч їхав БМВ. Водій останнього вирішив обігнати машину попереду, не впорався з керуванням і врізався у вантажівку. Фуру занесло і вона перекинулася. Пивні бочки, що привозила машина, розкидалися по всій дорозі. Водія БМВ з травмами відвезли в Тисячку. На місці працювали патрульні та медики, а також рятувальники, які прибули на місце. Судитимуть за наїзд на велосипедиста. Криворізька прокуратура номер 3 направила до суду обвинувальний акт відносно містянина. Раніше він збив велосипедиста, який згодом помер від отриманих травм. Про це інформує прес-служба прокуратури Дніпропетровської області. Відомо, що в липні 2018 року чоловік на автомобілі «Чері» наїхав на керманича двоколісного. Трапилось це на мікрорайоні Зарічний. Тоді пенсіонера в стані коми відправили до Тисячки. Пізніше постраждалий помер.
52 роки. 28 вересня у Кривому Розі відсвяткували чергову річницю утворення частини 3011 Національної гвардії України. У зв'язку з цим у Палаці культури Мистецькій відбувся святковий концерт. Почесними грамотами та медалями нагородили 9 військовослужбовців. На заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійців, які загинули під час виконання службового обов'язку. Нагадаю, у День Незалежності України на урочистому параді президент Порошенко вручив бойовий стяг бригаді Нацгвардії. Формуванню присвоїли почесне найменування імені Петра Калнишевського. На сьогодні особова військова частина 3011 є найкращою Національною гвардією України. Прошу свідчити той факт, що під час святкування Дня Незалежності України нашій бригаді одній з перших було вручено почесне найменування і бойовий прапор імені Петра Калнишевського. Виставка хендмейду та відзнака кращим у центрі юнацької творчості «Дружба» відсвяткували День ветеранської слави. Всі гості зустрічала хендмейд-виставка кращих робіт народних умільців. Майстри Довгинцівського району старшого віку продемонстрували свої витвори з бісеру, мила та вишивки. Загалом подія зібрала до 500 містян. У нас в районі 581 чоловік, які награждені орденами. Орден Леніна, орден Трудової слави, орден труда Красного Знамені, знак почету, грамота Верховної Ради України. Тому ми запрошуємо їх сюди, нагороджують їх грамотами, подарунками, їм поють, їм пляшуть, о них розказують, щоб люди, ну як, чувствовали, що вони не забиті. Зі сцени гостей заходу розважали виступами вокальні колективи, а також танцювальні трупи. Долучився до поздоровлень і голова Довгицівської райради. Він вручив пам'ятні грамоти та подяки кращим мешканцям району, за плечима яких довгі роки трудового стажу та наполегливої праці. Сегодня мы отмечаем День ветеранской славы, и вы знаете, иногда хочется назвать его просто Днем славы, потому что те ветераны, как мы их называем, они нам действительно подарили опыт, знания, они нас и по сей день учат, и это надо признавать, потому что некоторые думают, что уже все те знания, которые есть, их достаточно для того, чтобы воплощать в жизнь. Что касается именно Долгинского района, то действительно каждый год, когда мы собираемся, мы видим настоящие таланты, таланты рабочих, людей, которые поднимали район, поднимали город. Соцпакет. Митець Михайло Маркін представив нову виставку. Експозиція налічує майже 20 робіт. Усі вони на соціальну та екологічну тематику. Плакати знаходяться у приватній галереї на розі вулиці Олександра Поля та проспекті Поштовому. Михайло Маркін розповів, що народився у Кривому Розі і своєю виставкою хоче висловити свою громадську позицію. Далі митець планує оголосити конкурс на соціально важливі теми для містян. Люди малюватимуть картини, які Маркін хоче показати у міській раді, а згодом у Верховній. Мистецтво об'єднує. 28 вересня у Криволіській виставковій залі відкрилась експозиція осінніх конкурсних робіт. Це новий проєкт благодійного фонду. Виставка об'єднує 51 роботу, з них 22 зроблені полтавськими художниками. На її відкритті грамоту отримав кожен без винятку учасник. Підтримати художників прийшли майже півсотні містян. Далі експозицію планують відправити у Полтаву. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. До зустрічі.